Шановні прикарпатці, тільки за минулу добу в нашій області сталося 45 пожеж. 38 із них – це пожежі через паління сухої трави. Знищено дві господарські будівлі. Я постійно зверталася до вас. Припиніть палити суху траву. Цим ви шкодите собі, своєму здоров'ю, здоров'ю своїх рідних і близьких. А також ви дуже добре розумієте, що зараз в нашій державі воєнний стан. І в людей паніка, коли вони бачать вогонь. Вони думають, що ворог веде воєнні дії. Тому перестаньте палити суху траву. Не давайте роботи нашим рятувальникам ДСНС, які і так цілодобово на варті нашої з вами безпеки.